Урбан-парк або сучасний простір для спортивних активностей може з'явитися у Чернігові. Як варіант, міський голова пропонує його розмістити на території Центрального парку культури та відпочинку у рамках підготовленого містом проєкту реконструкції. Владислава Трошенко на оперативній нараді дав доручення управлінню ЖКХ, аби вони відпрацювали цю можливість спільно з замовниками Урбан-парку. Урбан-парк може бути частиною відповідної території Центрального парку культури і відпочинку, яка згідно цього проєкту більше 2 гектар цих, які там передбачається урбан-парк. Просимо вас накласти елементи урбан-парку на лекало проєкту. І вже в цій зоні ми спільно зможемо розмістити і прийняти всі необхідні рішення для того, щоб реалізувати проєкт будівництва урбан-парку без шкоди для проєкту реконструкції Центрального парку культури і відпочинку. Нагадаємо, у Чернігові хочуть реалізувати масштабний проєкт з реконструкції Центрального парку культури і відпочинку. Уже підготували попередні пропозиції і визначили низку локацій для різних вікових груп населення. Загальна площа території сягає до 153 гектарів. Спортивна частина там теж передбачена. Тож урбан-парк може стати однією із локацій цього проєкту і реалізуватися у рамках програм «Велике будівництво» і «Здорова Україна». Такі об'єкти планують збудувати в усіх обласних центрах України.